У всьому світі платять, да? Коли надають послугу, воду, світло, тепло, газ, звичайно, треба платити. Да. Інша проблема, що коли в людини нема можливості заплатити. В Україні таких людей багато. Останні два місяці... За телефон платять, тому що вимикають телефон. Можна платити. Останні два місяці, на жаль, більшість людей перевели в категорію бідних. Це так. Тому що ти можеш заплатити за комуналку, і більше в тебе немає ні на що. На кусок хліба для дитини не буде. Да. Тому вирішення цієї проблеми уряд повинен дати прямі субсидії тим категоріям громадян, у яких немає коштів. Тим людям, які втратили доходи, які втратили роботу. Дуже легко перевірити, відкриті всі реєстри. Якщо в людини немає рахунку в банку, немає заощадження, вона не розкошує. Вона втратила роботу на карантині і зарплату. Чим вона заплатить за комуналку? Тому треба дати субсидію, щоб платили кошти і комунальникам, і енергетикам, тому що ці люди роблять дуже важливу роботу. І залишати їх без зарплати, якщо я не заплачу за світло чи за газ, я залишаю без роботи газовиків, енергетиків, комунальників. А у них так само діти це і сім'ї. Правда. Тому це вирішення правда. Цієї проблеми, оті соціальні програми, які є, повинні йти на підтримку самих нужд. Денних. А той, хто має рахунок у банку, той, хто має великі доходи і не платить, звісно, відрізати. Але ніхто не може вломлюватися, тому що це не тільки не відповідає Конституції, виламувати двері і вломлюватися в хату, це аморально. І те, що пропонують зараз провладна партія виламувати двері, навіть те, що вони додумали цю ідею пропонувати виламувати двері, хай вони собі голову проломлять, а не вони до пенсіонера, якого на 2000 гривень пенсії посадили, чи до сім'ї, де троє дітей, і батько чи мати втратили роботу, вони будуть виламувати двері. Вони повинні дуже культурно постукати в двері і спитати: хлопці, дівчата, скільки у вас дітей? Двоє, троє? У вас нема роботи, у вас нема зарплати. Нате вам ось продуктовий пакет раз на тиждень, нате ось вам допомогу на комуналку і нате ось вам програму «Доступні ліки», щоб ви могли полікувати свою бабусю, чи маму, чи тата, які залишилися без ліків, бо в них немає за що їх купити. Отак має робити відповідальна влада. Підтримувати тих, хто потребує, і створювати умови для тих, хто хоче працювати, щоб людина працювала і заробляла, а не перетворити всіх на іжівенців, щоб сиділи, ждали, коли їм принесуть манну небесну. З